Христове відкриває людині безконечну Божу любов і жертву задля кожного. А третього дня після величного праздника церква нагадує про геройський приклад любові Бога в особі першого мученика за віру – святого Степана. Сьогодні, у третій день різдвяних свят, церква згадує урочисто пам'ять першого мученика за віру, святого архидіякона Степана, від якого починається вінок мучеництва аж до наших часів, аж до наших днів. Про його життя, про його, зокрема, передсмертну проповідь свідчить нам біблійна книга «Діянь апостолів», де він чудово, натхнений Святим Духом, проповідує Ісуса Христа, якого Ізраїль не прийняв, якого Ізраїль розіп'яв. Святий архидиякон Степан загинув мученицькою смертю у 30-річному віці. Після каменування вороги залишили його тіло на здобич диким звірам. Про це згадує святий Єронім. У 415 році тіло святого Степана знайшли і перевезли до Єрусалиму, перепоховавши в храмі на Сіоні. Згодом дружина візантійського імператора Феодосія Євдокія, відвідуючи Єрусалим, побудувала храм на честь святого Степана. Його звели на тому місці, де архидиякон зазнав мученицької смерті. Він настільки уподібнився до Ісуса Христа, що коли його каменували, він подібно розп'ятому Христові молився і прощав тим, хто його вбивав. І також для нас, християн, є добрим світлим прикладом, як потрібно нам бути до кінця витривалими у вірі в Ісуса Христа. Як потрібно не боятися труднощів, небезпек, навіть смерті за віру в Ісуса Христа. 14 січня християни відзначатимуть святого Василія, 19 січня – Йордан.